Коли ми були в Криму з моїми друзями, ми якраз тоді додому збиралися, ми були в Криму, ми там виступали, нас відправили виступати в Крим. Тобто ми там виступали і почалися взриви. Так, було багато взривів саме в перші дні війни. Виїхати ніяк. Залишалося молитися та надіятися на Бога. Бачу це на власні очі. Я забігаю в наш номер, тобто, номер, ми там відпочивали, коли виступимо, ми то перевдягалися, то тренувалися. От, я забігаю в той номер, говорю: Анько, лягай, вона нічого не розуміє. Вибачте, вона нічого не розуміє, говорить, що, собственно, сталося. Це було дуже страшно. Це страшно. Було дуже страшно. Аня, лягай! Що сталося? Немає часу розповідати, повземо до укриття. Аня! Аня! Аня, що з тобою? Аня, що сталося? Що сталося? Війна, Аня. Війна. Як війна? Аня, ми в безпеці. Поки що. А що далі буде? Не знаю, Аня. Не знаю. Що буде? Так, Аня, не панікуй. Що буде, та й буде. А поки що давай твої рани обробимо. Ань, терпи. Блін, інет налога. Я їсти хочу. Ну, у мене в портфелі є вода та хліб. Але давай пізніше поїмо, на всякий випадок. Ляна, я ангела бачу. Так, Аня, стоп. Так, Аня, на воду і хліб. А ти? Я переб'юсь. Дякую. Зараз зачекай. Алло. У нас є 5 хвилин, щоб вийти в авто. Собирай вещи. Так. Сідай. Ось це твоє місце. Тримай твої речі. Перевір, чи все на місці. А ми зараз вирушимо. Аня, тобі як? Вроді нормально. Це добре. Зараз приїдемо в наше рідне Дніпро і... Аня, не кричи, по-моєму, тебе тут сидять іще 6 пасажирів. Вибач, я злякалася.